Ваш президент просив гроші у американців, йому не дали. І він просив гроші у західних європейців, і йому грошей не дали. Ми ж про це мовчимо. У вас має статися щось дуже прикре. Накладання обмежень на свободу слова можливе лише за дотримання так званого трискладового тесту. І врешті так само на інші права, які є в цій конвенції, тобто на 10-ту статтю. Трискладовий тест означає, перше, що обмеження повинні бути передбачені в самій Конституції. По-друге, що вони мають накладатися виключно законом, саме рівень закону, не указу президента. І по-третє, вони повинні відповідати потребі демократичного суспільства. Тобто вони повинні бути такими, коли вже інші всі засоби не працюють. Вища державна необхідність має включитися. Якщо немає вищої державної необхідності, то практично не можна обмежувати навіть законом. Тобто законом можна обмежувати лише при наявності цієї третьої підстави – необхідність в демократичному суспільстві. Але вузьке коло юристів лише знає, ну відносно вузьке, подібно до загалу, до суспільного загалу, знають, що є трискладовий тест, що він має бути врахований, що якщо справа дійде до суду в Страсбурзі, то цей тест запрацює однозначно. І мені здається, що і наявність 112 каналу, і каналу News One, те, що вони сьогодні працюють і вони доступні, говорить все-таки про зрілість української влади. Як це не дивно, це для мене це комплімент Порошенку і комплімент взагалі адміністрації президента, бо фактично вони керують країною. У нас фактично президентська республіка, а не парламентська. Це абсолютно, ну, принаймні для мене як конституціоналіста. І те, що вони це витримують, тримають цей удар, це якраз на їхню користь. І це говорить про те, що з нами можна справу мати. Тобто ми не є аж такі вже діти. Тобто у нас багато дитячих реакцій, але все-таки ми не є аж геть такі наївні. Я думаю, саме тому все-таки американці з нами возяться, і європейці з нами возяться. Поняття правди політичної – це поняття більшості. Правда відносна політична. Сьогодні ми говоримо, що Тимошенко всяка така, завтра вона виграє президентські вибори і буде правда Тимошенко. Післязавтра виграє, повернеться Янукович, буде правда Янукович. Ми, скажімо, не говоримо, ми не чесні в тому сенсі, що, знаєте, коли ще перед побиттям студентів, ну, в 13-му році, ми були з Євгеном Захаровим в Німеччині, в Берліні. І ми зустрічалися з Штюдеманом, колишнім послом Німеччини в Україні. Він тоді на той час вже консультував там великий бізнес німецький, взагалі міжнародний. Він сказав ще до всіх подій, що у вас має статися щось дуже прикре. Ми так ще скептично мовляли, що може бути гірше за те, що вже є. Він каже, повірте, бо я знаю, каже, що ваш президент просив гроші у американців, і йому не дали. І він просив гроші у західних європейців, і йому грошей не дали. Отже, каже, він буде просити гроші в Америці, пробачте, не в Америці, а в Росії. І росіяни, каже, захочуть чогось дуже, дуже поганого для вас за це. Ця історія досі фактично не коментується ніде. Це так ніби померло, ніби його не існувало. А для мене це цілком очевидно, що якби американці проявили більшу, так би мовити, спритність інтелектуальну, або та ж сама Європа, та ж, скажімо, Німеччина, можливо, не було б революції, не було б цієї війни, не було б цього жахіття. Тобто вони могли його купити просто-напросто. Вони не захотіли йому дати цих нещасних 15 мільярдів. Та для них це копійки, повірте. І він був би під їхнім впливом, і вони б його контролювали, але вони цього не захотіли зробити, вони дочекалися, поки він пішов, а куди йому було йти. Той же такий Штюдеман сказав, що казна абсолютно пуста в Україні, що просто немає нічого в скарбниці, так би мовити, в державній, просто кінчилися гроші, і що він піде, бо йому нема де їх брати, тобто буде, ну, катастрофа. Ми ж про це мовчимо, правда? Журналістика могла б про це розказати. Треба дозволити всім говорити свою правду, як вони її розуміють. І тільки на цьому величезному, так би мовити, ринку правд виробиться те, на що погодяться люди.